Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про масове підсилення Дніпра-1, втрату гравця «Динамо» перед матчами Ліги Чемпіонів, перехід гравця «Шахтаря» до Європи та багато іншого. Вболівай серцем, грай головою. З таким закликом звернулися бренд «Перімач» та Олександр Усик до тих, хто надає перевагу онлайн-розвагам. Легальний букмекер та чемпіон з боксу у надважкій вазі нагадують основні правила відповідальної гри, аби азартні ігри залишалися лише розвагою. Привіт, я Олександр Усик, амбасадор відповідальної гри «Перімач». Знаю, що ти любиш гострі емоції і спортивний азарт. Аби гра для тебе залишалася безпечною, нагадую основні принципи самоконтролю. Грай лише для задоволення. Пам'ятай, що азартні ігри – це тільки гра і розваги, а не джерело збагачення. Роби паузу, контролюй час, який ти проводиш у грі. Розвага не повинна займати весь твій вільний час. Встанови особистий грошовий ліміт на гру. Контролюй його та зупиняй гру вчасно. Пам'ятай, що гра – це і твоя відповідальність. Вболівай серцем, грай головою. Дніпро-1 офіційно оголосив про призначення на посаду головного тренера Олександра Кучера. Контракт розрахований на 2 роки. До тренерського штабу Кучера увійдуть Юрій Ушмаєв, Андрій Кудімов, Валерій Городов, Євген Баришніков та Олександр Грицай. Кучер очолював «Металіст» з літа 2020 року і з командою пройшов шлях від другої ліги до виходу в УПЛ. Також «Дніпро-1» оголосив про підписання 6 нових гравців, серед яких переважно гравці «Металіста». У команду на правах вільного агента перейшов екс-гравець «Зорі» Артем Громов, а також 5 гравців «Металіста». Хавбеки Руслан Бабенко, Сергій Горбунов та Володимир Танчик підписали повноцінні 2-річні контракти, а воротар Владислав Рибак та опорний півзахисник Едуард Царепій перейшли на правах оренди. І як бачимо, не усі гравці взяли у оренду, при тому, що раніше Красніков розповідав, що «Металіст» віддасть гравців у оренду до «Дніпра-1», щоб заробити собі грошей, а у наступному сезоні вони повернуться до «Металіста» і все буде добре. А у підсумку «Дніпро-1» підписав повноцінні контракти з тими гравцями, які їм повністю сподобалися, а от з гравцями, по яким є ще питання, вони просто взяли їх у оренду на 1 рік. Друзі, також хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Лівий захисник Ісмаїлі розірвав контракт з Шахтарем, про це повідомляє Болові Брезіл. Подробиць про те, як відбулася ця процедура, джерело не наводить, проте зазначає, що переговори про підписання 32-річного фулбека вже веде «Інтернаціональ». Про бажання Ісмаїлі розірвати контракт з Шахтарем повідомлялося ще у травні, проте жодного офіційного підтвердження не було. Також раніше Sport.ua писав, що у Шахтарі готові розглянути пропозицію у розмірі 2-3 мільйони євро, оскільки у донецькому клубі не готові платити стільки, як раніше. Грецький Панатінайкос у найближчі дні підпише гравця «Динамо». Бенямін Вербіч, який є одним з 2 легіонерів у складі «Динамо», близький до переходу в Панатінайкос. Славенець в усній формі погодив з Панатінайкосом угоду на 3 роки. Також його вже помітили у Афінах, де він вже скоро пройде медогляд. Повідомляється, що Суркіс змирився з безкоштовною втратою гравця, хоч і намагався вмовити Вербіча залишитися до кінця контракту. Вербіч поїхав, він прийняв таке рішення, ми не дуже сперечалися. В нас є молоді хлопці, яким потрібно давати дорогу. Останні роки його переслідували травми, сьогодні він не в тих кондиціях, які потрібні для «Динамо». І від себе хочу додати щодо останніх слов Суркіса, чому він каже, що він не потрібен для «Динамо», і у той же час він виходить у стартовому складі в обидвих матчах проти Фенербахче. Так, на його позиції ще може зіграти і Антюх, і Ванат, і навіть Караваєв, але все ж таки Вербіч виглядає трохи краще за інших. Ну а поки я записував відео, стало відомо, що Бенямін Вербіч вже офіційно гравець Панатінайкоса. Але все ж таки на місці Вербіча я б залишився у «Динамо», тому що є шанс потрапити у групу Ліги Чемпіонів, а Панатінайкос взагалі не грає у Єврокубках. І зрозуміло, що Вербіч – це не я, і скоріш за все грецький клуб просто запропонував йому непогану зарплатню, тому він погодився одразу. Після того, як Ворскла завершила виступи у Єврокубках, їх покинув талановитий гравець. Півзахисник Ворскли Венсан Тіль у своєму інстаграм попрощався з полтавським клубом.
До зустрічі, Ворскла, написав Тіль. Венсан приєднався до Ворскли у серпні 2021 року, але зміг дебютувати лише у липні цього року, тому що до цього лікувався після важкої травми. Додам, що другу половину минулого сезону він виступав на правах оренди за шведську Еребру. Також раніше Ворскла залишив і його брат Олів'є Тіль. І насправді тут нема нічого дивного, тому що тепер гравця нічого не тримає у українському клубі, тому що, наскільки я розумію, Ворскла тепер буде грати в матчі чемпіонату України тільки в Україні. До речі, нещодавно я повідомляв, що Ворскла може підписати двох албанських гравців, і мені здається, що ці трансфери зірвуться, тому що вони, напевно, погоджувались на цей трансфер, якщо Ворскла пройде далі. Колишній гравець Дніпра-1 та Шахтаря Данило Ігнатенка все ж таки став повноцінним гравцем Бордо, але представник Ліги 2 вже шукає клуб для українця в Європі. Французи викупили півзахисника збірної України Данила Ігнатенка у Шахтаря. Сьогодні я можу сказати одне, я повноправний гравець Бордо, чому дуже радий. Не варто недооцінювати рівень Ліги 2, кажуть, що вона важча, ніж Ліга 1. Що ж, декілька днів і я в цьому переконаюся, сказав Ігнатенко у коментарі та то таке. Але у той же час, як повідомляє журналіст Михайло Співаковський, Бордо намагається знайти йому новий клуб у Бордо, щоб вигідно продати. Справа в тому, що в них діра у бюджеті розміром у 40 мільйонів євро, із-за чого ледь не вилетіли у третій дивізіон. Нападник Денис Безбородько став гравцем Луганської Зорі, про це повідомляє прес-служба клубу. 28-річний гравець підписав контракт до 31 грудня поточного року. Нагадаю, що Денис Безбородько вже виступав у складі чорно-білих. Було це у сезонах 15-16, 16-17 та 17-18. За Зорю зіграв 13 матчів та забив 1 гол. Попереднім його клубом була Десна, за яку він в цілому зіграв 83 поєдинки, забив 23 м'ячі та віддав 8 асистів. Ну і трошки про європейський футбол, де продовжується літня трансферна сага стосовно Кріштіану Роналду. За інформацією ЗМІ, португалець розглядає можливість повернутися до Спортінга, де й розпочиналася його професійна кар'єра. Щоправда, поки що Манчестер Юнайтед не готовий обговорювати відхід гравця, але агенти Роналду вивчають різні варіанти покинути команду. При цьому і гранди європейського футболу не поспішають з пропозиціями до манкуніанців, тому португалець не відкидає можливості під кінець кар'єри повернутися до Спортінга. Але у той же час Кріштіану Роналду нещодавно відповів у коментарях в Інстаграм і сказав, що зіграє 31 липня у товариському матчі проти Раю Валікано. «У неділю король зіграє», – написав португалець. Проте 37-річний нападник пропустить сьогоднішню гру проти Атлетіко Мадрид. Це вже п'ятий товариський матч, на якому не з'явиться Роналдо. Раніше Кріштіану Роналдо та його агент Жорже Мендеш зустрілися з керівництвом МЮ, щоб обговорити відхід з клубу. Португалець хоче виступати у Лізі Чемпіонів. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним Силам України, і слава Україні!